Святкування Маланки, контрабанда і сімейні драми в Україні виходить у широкий прокат фільм «Памфір». Він розповідає про українську сім'ю з Буковини. І основні події відбуваються під час традиційного святкування обряду Маланки. Стрічка здобула неабияку фінансову підтримку з усього світу і привабила чималу кількість глядачів на міжнародних фестивалях. На прем'єрі побував і наш кореспондент Юрій Пугач. Далі дивимось його враження про український фільм. У столичному кінотеатрі збираються глядачі, актори і представники українського кіновиробництва. Гості з подивом розглядають етнічні костюми і традиційні українські маски біля кінозалу. За кілька хвилин тут розпочнеться презентація драми «Памфір». Стрічка приправлена містично захопливими культурою і традиціями заходу нашої країни. Робота над цим фільмом тривала 5 років, а от над задумом режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук працював більше як 10 років. Ідея виникла 2012-го, коли він, ще студент вишу, проводив дослідницьку кіноработу «Красна Маланка» про традиції Буковини. І з того часу проєкт пройшов таку еволюцію, пройшов свій шлях від власне розвитку до пошуку партнерів. І в 2018-му ми почали наш шлях з пошуку фінансування. Проєктом зацікавилися в Українському культурному фонді. «Памфір» також був серед переможців конкурсного відбору Держкіно і здобув державне фінансування. Це кіно – це можливість донести всьому світу про нашу історію українську, про самобутність, про те, що в нас є в країні, про те, що в нас відбувалося в країні. Тому кіно таке потрібне. Зацікавила ця стрічка і чимало закордонних інвесторів. До кіновиробництва долучилися продюсери не лише з Європи, а й навіть з Південної Америки. Це копродукція 6 країн: Україна, Франція, Польща, Чилі, Німеччина та Люксембург. Якщо казати про фінансування, то це 10 країн, тому що ще долучилися Швеція, Швейцарія, Нідерланди. Мені здається, що це трошки про нас, про Україну, про українців, що ми вміємо мріяти і вміємо досягати свого, і для нас немає нічого неможливого. Тож що у цій стрічці так зацікавило найбільші українські та міжнародні фонди підтримки кінематографу. У центрі сюжету житель Буковини Леонід. Він повертається із заробітків у рідне село на зимові свята. Дружина вмовляє його більше нікуди не їздити, а його син обирає ризикований спосіб завадити від'їзду. Намагається спалити документи батька. Через необачність хлопця здіймається масштабна пожежа. Чоловік вимушений компенсувати збитки, тож згадує часи, коли більшість місцевих знали його не як добропорядного сім'янина Леоніда, а як памфіра, якому немає рівних у контрабанді та незаконному перетині кордону. Все це відбувається під час святкування Маланки на Буковині. Було декілька завдань, наприклад, поїхати подивитися Маланку. Скільки там якоїсь такої звіриної енергії, яку варто було побачити і прийняти, приміряти на себе. Виконавець головної ролі Памфіра Олександр Яцентюк каже, до підготовки підійшли так ретельно, що актори, аби створити родинний зв'язок, кілька тижнів жили всі разом у хатині на Буковині, де пізніше тривали зйомки. Я готувала їсти цим двом хлопцям, які один росте, дуже голодний, інший здоровий, теж голодний. Якось одного дня ми приїхали в Красноїльськ, і мене там залишили попрацювати в цеху, десь близько на тиждень робочих змін. Півтора року практично підготовки – це дуже багато. Я думаю, десь приблизно це є Голлівуд. І міжнародна кіноспільнота високо це оцінила. Стрічка вже побувала на понад півсотні престижних світових фестивалях. І нарешті її зможуть побачити й українці. Тож глядачі вже заходять до кінозали, аби одним із перших побачити стрічку «Памфір» в Україні. Ну а на широких екранах вона з'явиться вже 23 березня. Юрій Пугач та Микола Чеботарьов, 5 канал. В часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим. Ми за кілька хвилин продовжимо мовлення в режимі марафону. Ми завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Thank you.
статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй. Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр ДАР пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. ДАР. Незламна країна, незламні українці. Подивилися трохи у новинах про кіно, а зараз поговоримо про музику. З нами на зв'язку співачка Уляна Ройс. Уляно, вітаю вас. Привіт-привіт. Привіт. Уляно, ми зразу заходимо ж з головного. У вас завтра прем'єра кліпу. Пісня називається «Вдома». Знімали на залізничному вокзалі. Розказуйте про пісню і розказуйте про кліп.